Луганщина. Ворог окопується, жене техніку і живу силу. Декого на чужій землі кара сягає миттєво. Так сталося з цим танковим екіпажем рашистів. Плідно спрацювала наша аеророзвідка та артилеристи. А це відео з окупованого і Звареного. Виїхати у бік Росії неможливо. Все зачинене. Ми бачимо, що флагбаум закрит. Говорили, що щось змінилось. Ніхуя не змінилось. Ми машину поставили на стоянку і йдемо пішком. За інформацією наших військових, поки на словах окупанти декларують відбудову понищених міст, на ділі продовжують віджимати оселів місцевих. Порушення норм міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни на тимчасово захоплених територіях стали нормою для російських окупаційних військ. В населеному пункті Рубіжне Луганської області прибулі на поселення угруповання військовослужбовці з Чеченської республіки почали виселяти цивільних громадян з приватних помешкань для розміщення своїх офіцерів. Більшість окупованих населених пунктів області і досі лишаються без інтернету. Зв'язок там ледь жевріє. Ворог боїться, що місцеві зможуть передавати їхні позиції Збройним силам України. У Донецьку бавовна, щось напередодні довго літало. Нечто в небі над Донецьком наворачує круги. Я не знаю, що це, самоліт, це ракета і так далі. Ну, вон видно, що вона прям крутиться по кругу. Зрештою, це щось рвонуло просто в будівлі адміністрації. Тим часом лінія фронту на Донеччині під щільними обстрілами ворога. Окупанти не можуть нічого вдіяти проти нашої оборони, тож відігруються на інфраструктурі і цивільних об'єктах. Напередодні вкотре гатили по Бахмуту. Це результати вчорашнього обстрілу. Куда-то рельсы с бетоном делись в грибной яме. Корыто в решето. Забора нету. Гаражик весь посечённый. Крыша побита. Місто зрешечене ворожими снарядами. Прилітає щодня. Проте в населеному пункті і досі живуть люди. Звичайний житловий район в Бахмуті. Людей досить багато ходять, живуть. Ось так виглядає Бахмутсько-Солидарський напрямок. А душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим. Минулої доби ворог обстріляв десятки населених пунктів, зокрема Турецьк, Костянтинівку, Часів'яр, Авдіївку, села Карлівку та Орлівку. Орки намагалися й просуватися, та марно. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на спробах стримування дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. У деокупованих населених пунктах триває ексгумація тіл із масових поховань. Продовжуються стабілізаційні заходи та доправлення гуманітарної допомоги. Триває і евакуація. Напередодні з Донеччини до більш безпечних регіонів вивезли близько 400 людей. Із вірою у Збройні сили та Україну. Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.